Ціна на картоплю і ікру, на які. Ой, ціна на картоплю, на які колорадський жук доїсть листя, і на ікру, аквакультуру, 8 видів, озвучується в особисті повідомлення. Тому що 8 видів ікри повністю оце все розписую в особистих повідомленнях. Тара, 6 різних ємностей. І відповідно ціна на 8 видів. І плюс роз'яснюю, що це ікра не з дикого середовища, а аквакультура. Бажаєте замовити? Пишіть в особисті повідомлення. Або просто ознайомитися з цінами, також пишіть в особисті повідомлення. Дякую вам. І ще у мене до продажу є сон-трава на опт квіти. Різні квіти гейхери. Ой, сьогодні обіцяла фото зробити. Людині не встигла. Завтра постараюся. Гейхери по 85 гривень, трахеліум 65. Хто хоче, різні квіточки є. Вже час садити осінь.